Варварка у вікінгському одязі, погляд в минуле. Дівчина, вбрана в одяг вікінгів, багато чого розповість нам. Вона, Варвара, наша героїня. Вікінги – воїни, які вражали своєю силою. Але їхній одяг теж є особливим, виготовленим з міцних тканин. А що відчуває дівчина в цьому образі? Що вона бачить, дивлячись на світ очима давнього воїна? Це відео – не просто розповідь про Варвару. Це подорож у глибини історії, спроба зрозуміти вікінгську культуру. Відчуйте силу давніх воїнів, почуйте голоси минулого. Дозвольте Варварі провести вас через віки. Дивіться наше відео, щоб дізнатися більше про життя вікінгів. Відкривайте нове разом з Варварою. Варварка у вікінгському одязі, погляд в минуле – це ваш шанс доторкнутися до історії. Дивіться та відчуйте справжність.